Не тільки танк. Запорізьке авіаційне підприємство «Мотор Січ» зробило запоріжцям ще один подарунок до Дня Перемоги. Був відреставрований легендарний літак По-2. Саме на такому свої героїчні польоти здійснювали уродженки нашого краю – льотчиці жіночого полку «Нічних відьом». Усі подробиці від нашої авіаційної Ганни Авакян. Сміливі, рішучі, безшумні та невловимі – саме такими були авіатриси 46-го гвардійського Таманського авіаполку. Він став справжньою легендою Другої світової. Тут служили самі жінки. Їхніх нічних нальотів боялися всі ворожі сили. Німці навіть прозвали героїчних пілотес «нічними відьмами». Вони пікірували на позиції ворога з вимкненими двигунами на літаках По-2. Були чутні лише крила літальних апаратів, що терлися об повітря. І це було схоже на звук мітел. Сам літак По-2 від початку не був військовим. В мирні часи його використовували в сільськогосподарській галузі. Але завдяки професіоналізму та вмілим рукам наших співвітчизниць, застаріла техніка стала надефективною зброєю. А на літаках були встановлені мотори М-11, розроблені на авіапідприємстві, відомому сьогодні як «Мотор Січ». Нічні відьми за час війни знищили близько 20 переправ та сотні точок вогню, 200 одиниць техніки. Серед льотчиць були три уродженки нашого козацького краю – це Віра Бєлік, Євдокія Носаль і Євгенія Руднєва. Всі вони були удостоєні звання героїнь Радянського Союзу. В пам'ять про подвиги запорізьких льотчиць один з літаків По-2 відреставрувало акціонерне товариство «Мотор Січ». І це не макет, а справжня крилата бойова машина. Президент акціонерного товариства В'ячеслав Богуслаєв цей екземпляр особисто шукав майже 10 років. Хотів знайти оригінальний літак. Це оригінальний екземпляр, не сварений по чертежам, по фотографіям. Цей самоліт літав і буде літати. Ми обов'язково піднімемо в воздух при очередному празднику, який буде після окончання карантину. Це дуже важливо. Від історії до сьогодення. Авіація України сьогодні потребує уваги з боку влади, бо ця галузь активно розвивається і трансформується. Зокрема, впроваджується використання композитних матеріалів, що більш легкі, надійні і довговічні. Авіаційна промисловість стоїть на порозі нової революції. В части применения новых материалов. Алюминиевая и титановая часть заканчивается. Я думаю, что через лет 50 уже будет применяться. Эти материалы мало. Будут применяться в основном композитные материалы. Эксплуатация, у них большой ресурс. Они не гниют, не портятся на солнце, на воздухе, на морозе. И технологии изготовления значительно легче. Менше трудоємкості для того, щоб зробити крило, зробити кабіну. За словами ж народного депутата Геннадія Касая, влада України розуміє важливість підтримки вітчизняної авіаційної галузі. Адже наша країна – одна з небагатьох у світі, де існують потужні авіапідприємства, що створюють двигуни, літаки і вертольоти, що підкорюють небо всіх континентів. Все свои силы, которые сейчас там и возможности, которые есть у меня в Верховной Раде, мы прикладываем к тому, чтобы развивать нашу авиацию. Сейчас проходим очень много встреч, в том числе вот буквально два дня тому назад был представитель нашего предприятия и ряд наших депутатов встречались с премьер-министром Денисом Анатольевичем Шмыгалем и рассуждали на эти темы, говорили о том, что этим надо заниматься. Та вже сьогодні підприємство «Мотор Січ» доводить цьому світу, що запорізькі крила широко розправлені, а можливості авіаційної галузі України не поступаються іноземним державам.